Молодий перспективний гурт, родзинкою якого є потужний етнічний вокал солісток, а ще драйв від професійних музикантів. На сцені фольк-мюзик «Етно Ексель». Справжня пісня про любовний трикутник. Дівчатка, а от скажіть, будь ласка, ну я розумію, хто правий, хто винуватий, не будемо цього вирішувати. А як ви гадаєте, які мають бути чоловіки, як співається на початку пісні, щоб не пив, не тютюну не нюхав? Ну, я вважаю, що мій чоловік найкращий. Молодець. А ви? Я підтримую, але має бути всього якби достань, щоб не було перебору і недобору. Це має бути як на вагах. Але я вам точно скажу, що наші чоловіки і наші жінки найкращі. Фольк-мюзик «Етно Ексель». А зараз реклама. Не перемикайте.